Востаннє тариф на воду змінювався у грудні торік. Тоді він зріс до майже 20 гривень. У комунальному підприємстві запевняють, перегляд зумовлений кількома факторами: зростання цін на електроенергію, нарахування податків, зростання цін на паливно-мастильні матеріали та реагенти. Майже 1,5 мільйона гривень складає дефіцит коштів, і він буде нараховуватися щороку, якщо тариф не перерахувати. Хлор вирос на 46% по сравнению з тим, що заложено в тарифі. Коагулянт на 32%, поліакриламід на 1354, щоб це не пугало, але це так. Електрика, ну, заложена, та, що заложена і та, що діє зараз, виросла по першому класу на 5%, по второму на 7%. Так, паливно-мастильні матеріали. В общем, на 26%. Послуга 27 мільйонів гривень – це заборгованість по несплаті рахунків. Плюс 27 мільйонів гривень – це заборгованість із несплати рахунків, 17 із яких – заслуга Коротнянської сільради. З ними ведуться перемовини про перехід на індивідуальний облік. Адже рахунки із фонду розвитку заблоковані рішенням суду. Містяни ж просять документи для ознайомлення. Якщо вони будуть різнитися, вимагатимуть повторної перевірки. Нам треба все вивчити. Коли ми вже будемо бачити порушення, якщо вони будуть, я кажу, це я лише так думаю. Якщо ми будемо бачити порушення, тоді ми звернемося в Держаудитслужбу, ініціюємо ревізію, і, звісно, паралельно буде повідомлення про злочин, прокуратуру і поліцію. Ну, це лише після того, як ми отримаємо документи і вивчимо детально. Да, питання великого тарифу, я згоден, я теж споживач. Але якщо нема підстави, якщо є підстава піднімати цей тариф, проаналізований, як ви кажете, і Нечаєвим, і Держаудитслужбою, будь ласка, тоді треба його піднімати. Якщо нема підстави, да, треба боротися. Але керівництво комунального підприємства запевняє, що усі закупівлі проводять відкрито. Є відкритий сайт. Він називається «Є-дата», і кожна особа, громадянин України або особа без громадянства, може відкрити цей сайт і подивитися. Кожного дня на цьому сайті виставляється не тільки договір, по якому закупляється коагулянт, хлор, ручка, крісло, туалетна бумага, а й платіжні доручення, якими оплачуються ці кошти. Підприємство протягом цього часу, поки будуть ознайомлюватися представники громадськості, повинні здійснювати діяльність, повинні нести витрати і мати джерело відшкодування цих витрат. Наразі ми не можемо запропонувати іншого джерела відшкодування цих витрат, я це вже озвучив, як перегляд тарифів. Тобто затягування цього процесу має свої наслідки. Думки містян стосовно зростання тарифу розділилися. Не тримайте стільки працівників, тому що ті послуги, що ви надаєте, я не скажу, вода стала краще. Я фільтр вже міняю не кожні дві неділі, а раз на місяць. Але, шановний, ви ставите людей в дуже дурацьку ситуацію. Приходять ваші люди, знімають пломбу і кажуть, іди провіряй свій лічильник. Найди слюсера, котрий зніме то-то. Принеси сюди, заплати, вам провірить лічильник, то вибачайте свинство. А дехто пропонує економити. Я поставила собі лічильник. Я як не економила води, так і не економлю. Але, от думаючи про це, що підніметься ціна, і я розумію, що їм треба підняти ціну, я буду економити. І я так 6 гривень. Я зекономлю за місяць, і кожен може зекономити. Після 2 години обговорення громадськість розходиться, а директор підприємства Станіслав Карташов каже, надсилатимуть пакет документів до НКРЄ про перегляд тарифу. Ми з своєї сторони повідомили мешканцям міста Ужгорода, головам ОСББ, депутатському корпусу щодо ініціативи зміни тарифу. В понеділок пакет документів їде на Київ, далі вже будемо дивитися, яка буде реакція комісії. І коли нас будуть виносити на розгляд і затвердження відповідно. Якщо документи будуть затверджені, тариф буде змінено не раніше червня. І ось попередньо встановлені ціни. На послуги з постачання холодної води та водовідведення із використанням внутрішньобудинкових систем – 26 гривень 3 копійки за кубометр. Але якщо фактори, від яких залежить ціна води, будуть зростати і надалі, цілком імовірно, що і вартість води піде вгору. Якщо вартість або називаємо так, ціни на складові тарифи будуть постійними, незмінними, відповідно і тариф буде незмінний. Якщо буде відбуватися зростання вартості тих компонентів, які від нас не залежать, ми будемо ініціювати знову перегляд, це іншого шляху немає.